Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Цьогоріч у 2022-му минає 120 років від завершення Англо-Бурської війни. Якщо точніше, цих війн було дві. А якщо бути зовсім точним, то 3. Як взагалі так сталося, що дві невеликі держави Південної Африки напали на гігантську Британську імперію? Як взагалі ополченню фермерів і мисливців вдавалося завдавати поразок британській армії, яка вважалася однією з найкращих у світі і забезпечувала цій державі домінування і володіння колосальною колоніальною імперією? Що робили на півдні Африки українці? Що робив там молодий Черчилль і Магатма Ганді, а також автори Мауглі і Шерлока Холмса? І як легендарний бурський партизанський командир пов'язаний із Західноукраїнською Народною Республікою? Чому англобурські війни вважають провісницями усіх війн ХХ століття? Ось із цим ми сьогодні будемо розбиратися, а наприкінці стріму я традиційно дам відповіді на ваші запитання із чату. Але прошу вас, друзі, ставте їх, будь ласка, ближче до завершення розповіді. Сьогодні у нас у випуску буде багато цитат з історичних документів. Їх читає наш колега і друг Нудний Пенс. Тож закликаємо вас підписуйтеся і на його канал також. Дорогі друзі, почався уже 10-й місяць повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Росіяни активізували удари по цивільній інфраструктурі України, постійно здійснюють злочини проти цивільного населення нашої країни. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України і весь силовий сектор усіма доступними засобами. Це можна зробити через перевірені волонтерські фонди та організації, перелік яких із посиланнями є в описі цього відео. А сьогодні у стрімі ми інформуємо вас про особливий збір для наших спецпризначенців, які визволяють від ворога Херсонщину та Харківщину. Потрібна антидронова рушниця, тобто апаратний комплекс придушення каналів управління БПЛА. Квертус Антидрон G6. Наразі зібрано вже 342 тисячі гривень із потрібної суми 492 тисячі. Тобто від омріяної закупівлі відділяє лише 150 тисяч. Кошти збирає волонтерка Валерія Сіробаба. Всі реквізити, тобто Монобанка, Приватбанк, PayPal, є в описі цього відео. Просимо вас, друзі, підтримайте наших спецпризначенців. Ваш донат дозволить наблизити перемогу України і визволення нашої території від російських окупантів. Скажу чесно, друзі, інтерес до англо-бурських війн у мене виник дуже давно, і з'явився він завдяки роману Луї Буссенара, який називається «Капітан Зірви голова». Я переконаний, що дехто з наших глядачів, а може і багато хто, теж читав цю книгу. Вперше вона потрапила мені в руки в 7 років. Чесно кажучи, я не маю казати, що це чтиво для дітей, бо більше не рекомендую його читати дітям. Але книга така дуже захоплива, сюжет справді надзвичайно цікавий, інтенсивний. І він мене тоді настільки захопив, що в першому класі школи я буквально не міг ні про що інше думати, крім як про Трансвааль. Вже набагато пізніше, в старших класах, став замислюватися. Стоп, цю книжку написав французький автор. Незадовго до початку Першої світової війни. Тобто, здавалося б, Франція і Британія – союзники, так? Блок Антанта, все таке. Чому ж книжка просякнута такою відвертою симпатією до бурів і таким хейтом до британців? Вся річ в тім, що Буссенар, він ще не просто чітко вирізняє свої симпатії, Буссенар, він ще і смакує такі натуралістичні деталі, прямо кажучи, наприклад, як бурські стрільці, немов на полюванні чи в тирі, просто відстрілюють недолугих британців.
такі деталі, як там кулі розтрощують голови, тощо і тощо. Ну, виявляється, Англія і Франція мали, звичайно, колосальну історію протистояння. І Антанта значною мірою була ситуативним союзом. На початку ХХ століття конкуренція між двома колоніальними імперіями, Британією і Францією, була дуже серйозною. І тому французи часто не пропускали нагоди порадіти, коли якийсь облом трапляється у британців. Ну і навпаки, британці раділи різним обломам французів. Тому нічого дивного. А от бурам в цій війні відверто симпатизував майже весь світ, тому що вони виступали в ролі Давида проти Голіафа. Не знаю, як для вас, друзі, а для мене в 90-ті і нульові найнестерпнішою річчю була нестача інформації. Просто-напросто навіть її недоступність. І я намагався жадібно відшукати будь-які факти про англобурські війни, але що можна було знайти в радянських і перших пострадянських енциклопедіях? Тільки дуже загальні дані, часто суб'єктивні, які абсолютно не задовольняли попит. І тільки з добою інтернету стали доступними абсолютно, можна сказати, унікальні скарби, які дозволили дізнатися дуже багато про ці конфлікти. Виявилося, що на тему англо-бурського протистояння існують тони досліджень, мемуарів, опублікованих документів, навіть тисячі фотографій і навіть кінохроніка. Кінохроніка кінця 19-го, початку 20-го століття. Проте і зараз в Україні про ті події в Південній Африці в цілому знають небагато і згадують рідко. Мовляв, це все було давно і дуже далеко від нас. Хоча тут є зв'язок із Україною, і про нього необхідно пам'ятати. Власне, про це ми також сьогодні будемо вести мову. Тож, давайте все за порядком. Першими мореплавцями, які достовірно досягли крайньої південної точки Африки, були португальці наприкінці 15 століття. В 1488 році це вдалося зробити Бартоломео Діашу. Але під час наступного плавання, через 12 років, саме ці води відібрали його життя, тому що його корабель поблизу мису Доброї Надії потрапив в дуже сильний шторм і назавжди зник без жодного сліду. Перші європейські колоністи замешкали на крайньому півдні Африки пізніше, в 1652 році, тобто саме тоді, коли у нас в Україні Хмельницький громив поляків під Батогом. Це були виходці з Нідерландів, оскільки саме нідерландська Ост-Індська компанія заснувала тут Капську колонію з метою контрольовано, враховуючи також величезну географічну віддаленість від метрополії, сформувалась на півдні Африки нова ідентичність, яку називають африканери. І виникла у них своя особлива мова африкаанс, яка є похідна від нідерландської. Переважна більшість африканерів були ревними протестантами і дотримувалися суворих патріархальних традицій, особливо в селах. Саме цих жителів стали називати бурами. В перекладі з африкаанс це слово означає селяни. Вони мешкали розкидано на великій території, і основу їхнього господарства становило фермерство, торгівля і мисливство. Тут слід відзначити, друзі, що в наші дні в Південно-Африканській Республіці слово «бури» може мати дискримінаційний або образливий відтінок. Тому що так на сленгу називають не дуже освічених, жлобуватих і небагатих мешканців глибинки. Ідентично нашому поняттю «селюки» або знаменитим американським реднекам. Як на мене, українську специфіку такого стилю життя чудово відобразила культова група Сен-Тропе в одному зі своїх кліпів, а точніше в дуже багатьох. Думав у спортзала купить абонемент, яку знов я скільки стоє, купив пива й сигарет. Хотіли на обід зділати окрошку, яку зноли скільки стоє. Зділали картошку, рішив я записатися на англійські курси, яку знов я скільки стоє. What a fucking bullshit. Лера попросила купити той тер'єра, яку знов я скільки стоє. Чуєш той, ти охерела? Я на гола, ну і що?
Колоністи швидко опанували регіон і отримали можливість мандрувати вглиб континенту, оскільки нідерландська Ост-Індська компанія накладала свої обмеження, а кожен міг, враховуючи те, що землі дуже багато, вирушити світ за очі і десь там заснувати свою власну ферму. При цьому вони активно використовували працю рабів. З одного боку, це були корінні народи півдня Африки, бушмени, готтентоти, банту, а з іншого це були раби, завезені торговцями з різних регіонів світу. Насамперед таких, як Мадагаскар, Західна Африка, Шрі-Ланка, Індонезія. В цілому, білі африканери виявились достатньо жорсткими расистами і рабовласниками. Їхня політика щодо темношкірого населення стала попередницею сумнозвісної політики апартеїду в ХХ столітті. Ось що один зі свідків писав про ставлення бурів до темношкірих. Поки чорний слуга служить йому покірно та віддано, він ставиться до нього спокійно, справедливо і навіть добродушно. Але достатньо, аби бур відчув у темношкірому бодай найменший відтінок підступності, щонайменшу іскру невдоволення, як спокійний і добродушний господар перетворюється на грізного невблаганного ката і піддає непокірного жорсткому покаранню, ані трохи не переймаючись жодними наслідками. В 1795 році на Капську колонію вперше накинули оком британці. Саме тоді починались війни з революційною Францією, які потім плавно перетекли у війни з Наполеоном. І коли Нідерланди опинилися під впливом Франції, в Лондоні вирішили прибрати собі до рук їхні колонії. І наприкінці 18 століття відправили на південь Африки армію під командуванням генерала Крейга, але не Деніела, щоправда. Після досить тривалих війн в підсумку Віденський конгрес, який завершив наполеонівські війни, вирішив, що Капська колонія відходить Британії. В 1833 році рабство там, до речі, офіційно скасували, як і в усіх британських колоніях. І це відбулося, наголошу, на 30 років раніше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Таке рішення Лондона абсолютно не сподобалося білим африканерам. До всього накладались різні економічні обмеження, заборона викладати в школах мовою африканс, тому що державною стала тільки англійська. І з 1835 по 45 бури здійснили так званий Великий трек. Не Стар-трек, а Великий трек. Це масовий вихід в глибинні регіони півдня Африки, де британці їх, принаймні на той час, ще не могли дістати. Переселенці при цьому заснували близько 1,5 десятків різноманітних державних утворень. Вони здебільшого проіснували недовго. Деякі своїми назвами нагадували про європейське походження переселенців. Була, наприклад, така республіка Утрехт. Більшість таких республік невдовзі анексували британці, але дві продемонстрували дивовижну таку живучість і стабільність. Саме вони і стануть ареною збройного протистояння з Британською імперією на зламі віків. 1852 року було проголошено Південно-Африканську республіку. Саме так вона називалася, але для того, щоб відрізняти її від сучасної ПАР, значно частіше використовують назву Трансвааль, тобто країна за річкою Вааль. Площа майже 200 тисяч квадратних кілометрів, тобто як третина сучасної України. Але населення на 1897 рік становило тільки 868 тисяч осіб. Небагато. І то з них понад 70% – це абсолютно безправне темношкіре населення, оскільки лише білі там мали права громадян і могли володіти землею. Виборчі права отримали, звичайно, тільки чоловіки і, до речі, з 16 років, тому що в бурському суспільстві кожен хлопець ще з дитинства вважався помічником, який активно допомагає своїм батькам, а вже з 16 дорослим чоловіком, який все вміє, все може і має право відділитися, створити собі сім'ю і відділитись на окрему ферму. Столиця Південно-Африканської республіки або ж Трансваалю – це було місто Преторія, назване так на честь лідера переселенців Андріса Преторіуса. Друга республіка була заснована на 2 роки пізніше, в 1854-му, і вона мала назву «Оранжева вільна держава».
Підкреслю, саме оранжева, не помаранчева. Тут ні до чого цей колір. Річ у тім, що назва походить від річки Оранжева, а її, в свою чергу, назвали на честь Оранської династії, яка й сьогодні править в Нідерландах. Певно, всі пам'ятають принца Вільгельма Оранського, лідера Нідерландської революції 16 століття, і його правнука Вільгельма III Оранського, який в 1688-му після славетної революції став королем Англії, Шотландії та Ірландії. Про ці події, до речі, йшлося в нашому відео «Ірландія. Шлях до незалежності». Рекомендую за нагоди переглянути його. І ось із цією Оранською династією і пов'язана назва Бурської держави на півдні Африки. Вона була меншою за Трансвааль, площа 130 тисяч квадратних кілометрів, населення всього-навсього близько 200 тисяч, із них білі становили менше половини. Столиця мала назву Блумфонтейн, в перекладі «фонтан квітів». Загалом це були патріархальні аграрні протестантські республіки. Але вони, до речі, отримали часткове міжнародне визнання, зокрема, утримували свої консульські установи в Великій Британії, США, Іспанії та Бельгії. І хто знає, скільки б ще проіснували ці дві держави, але дуже скоро на їхній території відкрили багаті поклади золота та алмазів. Звичайно, це одразу привабило туди потік людей з усієї планети, і почалася золота та алмазна лихоманка. В 1877 році британський уряд оголосив, що він анексовує Трансвааль. Але не тільки для того, щоб забрати їхні родовище, але й стягнути з бурів податки за всі попередні роки. Це спричинило шалене невдоволення. І крім того, британцям довелося паралельно відволікатися на війни із місцевим населенням зулусами. Тому, скориставшись цим, уже в грудні 1880 року бури розпочали повстання. І 20 грудня відбувся перший серйозний бій поблизу невеличкого містечка із дуже легенькою назвою Бронкхорстспрейт. Ну так, можна язик зламати. Там бури атакували британський загін на марші, який налічував 268 осіб. Нападники діяли із засідки і всього за якихось 15 хвилин убили і поранили 156 британців, а решту 112 вони захопили в полон. Один із хірургів, який лікував поранених британців, занотував, що в середньому на одну людину припадало по 5 вогнепальних поранень. При цьому бури заявили, що з їхнього боку загинуло всього-навсього 2 людини. Вирішальний бій цієї першої англо-бурської війни стався 27 лютого 1881 року за пагорб Маджуба. Британські сили, які контролювали його, налічували всього 400 бійців під командуванням генерала Джорджа Помрея Колі. Бури напали силами до 500 чоловік. Скориставшись особливостями рельєфу, вони змогли непомітно наблизитися до британських позицій на відстань прицільного пострілу, а потім стрімко перейти в атаку. Як казали самі британці, як вони потім згадували, ну кому пощастило вижити, звісно, їх атакували молоді фермери, яких вели в бій кілька більш дорослих чоловіків. Буквально за кілька годин все закінчилося цілковитим розгромом. Генерал Колі загинув. І одна з головних причин поразки, як відзначали всі, це яскраво червоні мундири британців, які повністю контрастували із місцевістю і перетворювали бійців на ідеальні мішені, а бури були прекрасними стрільцями. Розгром при Маджуба-Хіл, звичайно, став шоковим для Британської імперії, і враховуючи те, що вона мала на півдні Африки тільки малочисельний контингент, не хотіла сильно так встрягати в цю війну, дійшло до підписання угоди. Спочатку це була конвенція в Преторії, потім в Лондоні, за якою суверенітет Трансваалю фактично відновили. Британія зберігла контроль хіба що над зовнішньою політикою і вела спостереження, спостереження в лапках, за дотриманням прав темношкірого населення, що практично ніяк їх не захищало. Але вже в 1886-му, тобто через 5 років після Першої англобурської війни, один австралійський шукач відкрив родовище Вітватерсранд
Трансваалі, яке виявилося одним із найбагатших в світі. І почався ще більший наплив туди шукачів щастя. Поблизу цього родовища, як гриби після дощу, почали з'являтися поселення, які згодом об'єдналися в одне велике місто, яке зараз має назву Йоганнесбург. Це найбільше місто ПАР. Населення нині близько 6 мільйонів людей. Сленгова назва Йобург. Наймасовішим, звичайно, був притік колоністів із розташованих поблизу британських колоній. Це Капська колонія і Наталь. Місцеві називали цих людей ойтландерами, що в перекладі з мови африкаанс означає чужинці або прибульці. До кінця 19 століття ойтландерів стало вже близько 200 тисяч. Вони фактично зрівнялися з бурами за чисельністю і почали, як то кажуть, качати права. Вимагали надати громадянство, державні посади, визнати англійську мову другою державною, знизити податки. Британія, звичайно ж, підтримувала їхні домагання і намагалася саме через цих ойтландерів просувати свій інтерес в Африканерські республіки. Оскільки це не вдавалося, то перейшли до класичних гібридних методів. На зламі 1895-96 років британці організували військову експедицію на чолі з Ліндером Джеймсоном. Близько 800 вояків. Мета була підбурити ойтландерів на повстання проти бурських урядів. Ну, чим вам не загін Гіркіна-Стрілкова, який в квітні 2014-го вдерся з Росії на територію Донецької області. Ситуація вкрай подібна. Але бури дуже швидко дали раду. Вони оточили нападників більшими силами під командуванням Піта Кроньє. До речі, він невдовзі проявить себе у війні, але з негативного боку, чесно кажучи. Розбили і захопили цих британців і ойтландерів, які їх підтримували, в полон. Щоправда, досить скоро, через кілька місяців, всіх відпустили на свободу. Цей епізод призвів до нагнітання напруги у відносинах між Бурськими республіками та Британією. Політика Лондона щодо ойтландерів ставала дедалі більш наполегливою, а в Преторії і Блумфонтейні вона ставала дедалі жорсткішою. Трансвааль і Оранжева вільна держава уклали воєнний союз, розуміючи, що все йде до відкритого зіткнення. Бури почали вимагати від Лондона компенсації за ось це вторгнення Джеймсона. І також почали масово закуповувати озброєння в Європі, насамперед в Німеччині. Імператор Вільгельм II Гогенцоллерн, звичайно, охоче продавав бурам озброєння, оскільки йому було за щастя десь напакостити британцям. Ось такі вияви мала конкуренція між колоніальними імперіями на зламі 19-20 століття. Як показали подальші події, Британія, хоча й готувалась до війни, але дуже сильно недооцінила свого противника. В травні-червні 1899 року відбулася конференція в Блумфонтейні. Це була остання спроба досягти компромісу щодо статусу ойтландерів. Переговори не дали жодного ефекту, оскільки британці висували вимогу надати ойтландерам громадянські і виборчі права, використовувати англійську мову в парламентах бурських республік. Так, мова має значення. І ще й право затверджувати бурські закони. Ну, тобто пряме втручання в державний суверенітет. Звісно, що бури відмовились. У вересні 99-го року міністр колоній Великої Британії Джозеф Чемберлен, до речі, це батько майбутнього прем'єр-міністра Невіла Чемберлена, того самого, який підписуватиме Мюнхенську змову з Гітлером, висунув бурським республікам вимогу надати ойтландерам виборчі права протягом найближчих 5 років. Але бури категорично відмовились це робити. У відповідь 9 жовтня 1899 року президент Трансваалю Пауль Крюгер, відомий під прізвиськом Папаша Крюгер або Дядечко Крюгер, висунув британцям ультиматум протягом 48 годин відвести всі свої війська від кордонів республік. В Лондоні таку вимогу зустріли зі сміхом і вважали, що дуже швидко поставлять на місце знахабнілих бурів. Хоча в реальності вони тримали в Південній Африці дуже обмежений військовий контингент.
приблизно 22 тисячі військових під командуванням генерала Редверса Буллера. Із них безпосередньо на лінії майбутнього зіткнення всього 12 тисяч. Мета бурів полягала, виходячи з такого розкладу сил, полягала в тому, щоб розбити британців до того, як вони встигнуть перекинути на південь Африки серйозні підкріплення. І тому бури наважились на превентивну війну, тобто атакувати британську колонію Наталь і Капську колонію. Водночас у них існувала надія на те, що там повстануть місцеві бури-африканери, підтримують їхнє вторгнення і таким чином вдасться або повалити британське панування, або принаймні нівелювати загрозу для Трансваалю і вільної оранжевої держави. 11 жовтня сплив термін бурського ультиматуму, а на світанку наступного дня їхні війська перейшли кордон і вдерлися в британські колонії. Так почалася Друга англо-бурська війна, яку в Британії називають Великою бурською або просто Другою бурською, а в сучасній ПАР, до речі, її називають Південно-Африканська війна, підкреслюючи цим залученість всього населення регіону в конфлікт, зокрема і темношкірого населення. Здавалося би, що може армія партизанського типу, тобто яка складалася з покозачених селян, мається на увазі озброєних фермерів, протиставити регулярному, вишколеному, досвідченому війську Британії, загартованому в численних колоніальних війнах. Але бури мали чисельну перевагу. Вони могли одразу виставити 50-60 тисяч озброєних фермерів. Основною структурною одиницею їхньої армії було командо. Підрозділ чисельністю 500-2 тисячі бійців, в такому діапазоні в основному, але могли бути різні варіації. При цьому кожне командо представляло окремий округ або окреме місто. Відповідно, в ньому служили тільки земляки, і почуття побратимства було надзвичайно сильним. Члени командо самі обирали собі офіцерів, командирів, а уряд здебільшого призначав тільки генералів і головнокомандувачів, тобто найстарших офіцерів. Всі члени командо були вершниками, кожен мав привезти з собою свого коня. Відповідно, дуже мобільними, але вони також вміли діяти і в пішому строю, хоча в рукопашний бій вступали вкрай рідко. Наприклад, бури практично ніколи не використовували багнети. Основна їхня зброя – це були багатозарядні гвинтівки європейського та американського виробництва, але наймасовіше застосування мала німецька гвинтівка Маузер 1895 року на 5 патронів калібру 7,24 мм. Таких маузерів в Німеччині закупили аж 55 тисяч штук. Луї Бусенар в «Капітані Зірвиголова» склав справжню оду такій гвинтівці, тому в читача може виникнути враження, що кращої зброї і на світі не існувало. Крім того, перед початком війни бури ще і закупили в Європі артилерію, і спочатку мали перевагу в артилерії, тому що мали кілька десятків гармат, переважно з німецьких заводів Крупа, а ще французькі облогові 155-мм гаубиці «Довгий Том» фірми Крезо. Знаменитий британський письменник Артур Конан Дойл, який був свідком та учасником подій, ставився до противника з великою повагою. Ось що він писав про бурських солдат. Засмаглі, волохаті й бородаті фермери, люди Біблії та гвинтівки, які всотували традиції власної партизанської війни. Вони, можливо, найкращі на світі природжені воїни, влучні стрільці, мисливці, звиклі до обмежень в харчуванні та інших незручностей. Їхні манери та мова були грубими, але цих людей можна поставити поряд із найдисциплінованішими арміями за рівнем гуманності та прагненням дотримуватися звичаїв війни. Недарма, друзі, я згадав про покозачених селян. Подібність бурських фермерів їхнього озброєного ополчення до українського запорізького козацтва підкреслює ось такий цікавий епізод. Він є у коментарях до мемуарів Крістіана де Вета, одного з
бурських генералів і керівників партизанського руху. Там є згадка про те, що під час війни британці певну кількість бурських полонених відправили на Цейлон, нинішня Шрі-Ланка, і там в порту 5 з них змогли втекти на російський корабель, який стояв. В порту корабель, до речі, називався «Херсон». Їх привезли в Російську імперію, навіть Санкт-Петербург, поводили по музеям. І чи не найбільшу увагу бурів в цих музеях привернула картина Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Вони довго роздивлялися це полотно, і один із бурів тоді сказав: «Запорожці точно як ми, без будь-яких одностроїв, одягнені хто в що може». Ну, а що ж британці? Звісно, це було професійне, якісне, загартоване військо, але воно не готове до такого повороту подій, тому що британці, чесно кажучи, погано засвоїли досвід Першої англобурської війни. Їм здавалося, що швидко придушать опір цих ополченців. Переважна кількість британських політиків виступали проти збільшення бюджету на переозброєння армії, на зростання її чисельності. І на початковому етапі війни британці навіть застосовували застарілу тактику дій в щільному строю, що, безумовно, призводило до збільшення втрат в особовому складі. Основним озброєнням британського солдата була гвинтівка вітчизняного виробництва Лі Метфорд або більш досконала Лі Енфілд із магазином на 10 патронів калібру 7,92 мм. Вступивши на територію британських колоній, в жовтні 1899-го бури взяли в облогу кілька міст, найважливіші з яких – це Мафекінг, Кімберлі та Ледісміт. Така незвична назва на честь дружини британського губернатора. До речі, Кімберлі – це один із найбільших в світі центрів видобування алмазів. Тут ще з 1866 року вручну розробляли величезне родовище під назвою «Велика діра», яке принесло майже 3 тони алмазів. Проте, з точки зору стратегії, ці облоги виявилися великою помилкою бурського командування. Кожне місто прикувало до себе значні сили бурів, значно більше, ніж сили британців, які їх обороняли. Для повного руйнування британських укріплень бурам все одно бракувало артилерії, навіть враховуючи ту, яку вони придбали в Європі. І через ці облоги британці змогли виграти час для того, щоб перекинути значно потужніші сили на південь Африки. Жодне з 3 вищеназваних міст бури так і не змогли захопити, причому Мафекінг протримався в облозі 7 місяців, зібравши під своїми стінами в 5 більші сили бурів. Коли нарешті британська армія прорвала цю облогу і з'єдналася з гарнізоном Мафекінга, в Лондоні влаштували великі народні святкування. Однак в польових битвах справи британців йшли кепсько. І найгірше вони стали всередині грудня 1899-го, коли протягом 1 тижня, який в Британії називали «Чорний», вони зазнали 3 поразок при Стормберзі, Магерсфонтейні і Коленсо. Сукупні втрати перевищили 3000 військових. Після цього в Лондоні нарешті схаменулись і вирішили, що за війну треба братися всерйоз, якщо вони дійсно хочуть її виграти. Одразу змінили командувача. На місце Буллера призначили фельдмаршала Фредеріка Робертса, який мав колосальний досвід колоніальних війн в Індії, Ефіопії, Афганістані, Бірмі, зараз це М'янма. Причому єдиний син Робертса буквально напередодні його призначення був убитий в бою з бурами. Начальником штабу при Робертсі став генерал Герберт Кітченер, прізвище якого дуже скоро набуде дурної слави в масштабах цілого світу. Британський уряд провів часткову мобілізацію, почав активні пропагандистські кампанії із залучення добровольців, причому не тільки з Британських островів, але й з Канади, Індії, Австралії, Нової Зеландії. І вже на початку 1900 року контингент британських військ на півдні Африки налічував
120-180 тисяч військовослужбовців, тобто в 2-3 рази більше, ніж усі сили бурів. А через 2 роки цей контингент зріс майже до 500 000. Армію почали дедалі більше оснащувати бронепоїздами для того, щоб контролювати комунікації, насичували артилерією, кулеметами, повсюдно запровадили обмундирування захисного кольору хакі, покращили медичне забезпечення. Лондон демонстрував намір воювати до повної перемоги, скільки б це не коштувало зусиль і часу. Наприклад, Елджернон Сент-Мор, 15-й герцог Сомерсет, у виступі в Палаті лордів заявив: Скільки би не знадобилося часу для ведення війни, 6 місяців або 6 років, наша країна має намір встановити своє панування в Південній Африці назавжди. Прапори обох республік мають зникнути навіки. Британський прапор повинен майоріти від Замбезії до мису Доброї Надії. До британської армії долучилися люди, які мали всесвітню популярність або набули її трохи згодом. Сьогодні вже згадував Артура Конан Дойла. Він саме тоді, наприкінці 19 століття, уже був одним із найбагатших літераторів на планеті. Уже був відомий всесвітньо як автор творів про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Але поїхав працювати хірургом військово-польового шпиталю на південь Африки. За гарячими слідами написав книжку, яка називається «Велика бурська війна» в оригіналі. Містить дуже докладний опис бойових дій, тому це незамінне джерело інформації. І праця виявилась настільки популярною в Британії, що вперше вона вийшла в 1900-му, але до кінця війни тоді ще було далеко. І Конан Дойл, він постійно додавав нові розділи туди, виходячи із оновлення інформації, так що до завершення війни в 1902-му книжка витримала 16 видань. Автор книги «Джунглів» Ред'ярд Кіплінг служив військовим кореспондентом і писав патріотичні поезії на підтримку британців. Кіплінг достатньо затятий колоніст, виявляється. 30-річний Магатма Ганді, якого тоді ще відносно мало хто знав, вся його слава ще попереду, але він створив індійський корпус швидкої допомоги, який рятував життя британським солдатам і безпосередньо виносив їх навіть із поля бою. Але перш ніж британська чисельна перевага далася в знаки, бури встигли здобути ще одну важливу і масштабну перемогу. 24 січня 1900 року після запеклого бою вони примусили британські війська залишити позиції на пагорбі Спіон-Коп. При цьому смертельне поранення дістав британський генерал Едвард Вудгейт. І це був уже не перший генерал, який загинув на тій війні. Цікаво, що відтоді в Британії Спіон-Копами, або просто копами, інколи стали називати спортивні арени, де глядацькі трибуни мають крутий нахил відносно поля. Проте в лютому 1900-го, після 4 місяців війни, настав докорінний злам. За ці 4 місяці бури не змогли реалізувати свою чисельну перевагу, тепер вони її втратили. Вони фактично не мали ґрунтовного, великого плану своєї кампанії і, по суті, віддали ініціативу британцям. Війська Робертса і Кітченера змогли оточити частину бурських армій під командуванням Піта Кроньє поблизу броду Паардеберг. Між іншим, Кроньє мав шанс на прорив, і йому пропонували. І навіть один розвідник прорвався іззовні в його табір, пропонуючи негайно виходити на зустріч до своїх військ, до решти своєї армії, але Кроньє відмовився. Він не захотів кидати величезний обоз, який бури мали із собою в цьому таборі. І врешті-решт, після 2 тижнів облоги, Кроньє капітулював, оскільки закінчувались харчі і боєприпаси. В полон потрапили більше 4000 осіб. Серед них, до речі, виявилося 500 жінок, які супроводжували чоловіків на війні. Британці відправили полонених аж на острів Святої Єлени в Атлантиці, де колись помер Наполеон в 1821-му.
Звістка про капітуляцію при Пардеберзі справила вкрай негативний вплив на морально-психологічний стан бурських військ. Британці вступили на територію їхніх республік і вже 13 березня захопили столицю оранжевої вільної держави Блумфонтейн. Після цього дедалі почастішали випадки дезертирства з бурських армій, а також зросла кількість відмовників від призову, які почали демонструвати бурським офіцерам липові, очевидно, довідки про стан свого здоров'я. Генерал Крістіан де Вет, який після Кроньє очолив війська оранжевої вільної держави, бідкався, що внаслідок зради одного із офіцерів місто Блумфонтейн довелося здати британцям без бою. Місто потрапило до рук ворога, ціле і неушкоджене. Але я би надав перевагу його загибелі, ніж тому, що сталося. По-перше, я не вважаю його кращим за інші міста. А по-друге, якби ми захищали його до останньої краплі крові та допустили тотальну руйнацію, нам не було би соромно. Після відпочинку і поповнення війська Робертса продовжили наступ і 5 червня захопили столицю Трансваалю, місто Преторія. До початку вересня масштабні битви між польовими арміями завершились, і Робертс оголосив обидві бурські республіки британськими колоніями. А в грудні він повернувся в Лондон, вважаючи, що основну справу завершено. Командування Робертс здав Кітченеру, і в усьому світі здавалося, що війна таки добігла кінця. Бури при цьому відправили делегації в країни Європи, намагаючись шукати підтримки. З ними виїхав і президент Трансваалю дядечко Крюгер. Але, як виявилось, війна дуже далека від завершення. Вона просто перейшла в третю і найтривалішу партизанську стадію. Попри всі зусилля бурської дипломатії, жодна держава світу не наважилась напряму втрутитися в конфлікт. Всі боялись великої могутньої Британської імперії, на той час найбільшої колоніальної держави на планеті. Але громадська думка більшості країн була саме на боці бурів. І тому на південь Африки їхали добровольці із Європи, і з Америки. Звичайно, величезною перешкодою була далека і витратна подорож, тому насправді іноземних добровольців виявилося не так багато. Цифри є дуже різні. Від 2700 до 7400. В такому діапазоні вимірюється кількість іноземних добровольців на боці бурських армій. Зокрема, від 650 до 4000 нідерландців. Зрозуміло, що нідерландці найактивніше їхали до своїх братів. 550 німців і австрійців, 400 французів, 300 американців. Нюанс. Переважно американців ірландського походження. Думаю, ви розумієте, як етнічні ірландці ставились до Британії. 225 виходців із Російської імперії, 200 італійців, 200 ірландців. Ірландців із Ірландії, мається на увазі. Значна частина цих добровольців була об'єднана в іноземний легіон, який налічував понад 2500 осіб, і командував ним француз, граф Жорж де Вільбуа Марейль. Але після того, як він загинув в бою у квітні 900-го, командування прийняв росіянин Євгеній Максимов. Він вижив в англо-бурській війні, але через 4 роки загинув на війні російсько-японській в битві на річці Шахе. Умови, в які потрапляли іноземні добровольці, були для них вкрай незвичні. Наприклад, клімат. Нестерпна, задушлива спека вдень і температура близько 0 градусів вночі. Життя і побут у військових таборах бурських армій також були вельми специфічними. Ось свідчення одного з таких добровольців. Кожен розміщувався там, де хотів. Біля кожного намету чи воза диміли багаття, на яких темношкіра прислуга заварювала каву, смажила млинці, варила м'ясо. Поруч валялися кістки, залишки їжі. На гілках акації сушилося м'ясо, нарізане смугами й повністю всипане мухами. Облаштованих місць для справляння природних потреб просто не існувало.
Але не варто оцінювати феномен іноземних добровольців винятково з героїко-романтичної точки зору. Серед них було дуже багато людей, які їхали на південь Африки зовсім не зі шляхетних міркувань. Наприклад, такий доброволець із Російської імперії Євгеній Августус, до речі, латиш за походженням, свідчив у своїх спогадах. Тут були люди, які зібралися з усіх кінців земної кулі, немов шакали на кривавий бенкет. Більшість мала темне минуле, багатьох вірогідно розшукувало на батьківщині правосуддя, багатьох привели у Трансвааль приховані інстинкти грабунку і мародерства. Уряд республіки за весь час війни нікого не запрошував на службу, нікого не вербував, а добровольцям, які приїхали на власний страх і ризик, не платив коштів. Самі бури ставилися до цих сучасних хрестоносців із недовірою чи навіть грубо. Як бачимо, ще й самі бури вели не дуже розважливу політику, не надто прихильно ставились до іноземців, дуже недовірливо, і вони явно програли в тому, що могли би дуже активно їх залучати, проводити більше інформаційної кампанії. Але сталося уже як сталося. Взагалі-то таке загальне несприйняття британської колоніальної політики в інших державах часом призводило до вже зовсім несподіваних ексцесів. 4 квітня 1900 року в Брюсселі на вокзалі 15-річний Жан-Батист Сіпідо стріляв у принца Вельського за те, що той, мовляв, винен у загибелі тисяч бурів. Він не влучив і був виправданий бельгійським судом як неповнолітній, що спричинило великий скандал у відносинах Бельгії з Британією. Через рік після смерті королеви Вікторії принц Вельський став наступним монархом Британії під ім'ям Едуард VII. З-поміж приблизно 225 виходців з Російської імперії були відомі люди. Наприклад, Олександр Гучков. Персона достатньо популярна. Згодом він стане одним із найвпливовіших політиків, лідер партії октябристів, голова Третьої Державної думи Російської імперії і перший військовий міністр в тимчасовому уряді під час революції 1917 року. В Англобурзькій війні Гучков був тяжко поранений і ледь не втратив ногу, але йому врятували життя в полоні в британському шпиталі. Російським військовим агентом, тобто аташе, їх тоді так називали, агенти військові, при бурських арміях таким агентом став Василій Рамейко-Гурко, майбутній генерал від кавалерії, командувач Західного фронту під час Першої світової навесні 17-го року. Дуже колоритним персонажем в Трансваалі був нащадок грузинських царів, князь Ніколос Багратіоні Мухранелі. Зросійщена форма прізвища Багратіон Мухранський. Він ніколи не служив у війську, але коли дізнався про початок англобурської війни, то вирішив поїхати добровольцем на південь Африки, бо, як він казав, ця ситуація британці проти бурів нагадувала йому російське поневолення його рідної Грузії. Як казав сам князь, я ніколи раніше не чув про Трансвааль, а бури ніколи раніше не чули про Грузію. В квітні 1900-го він потрапив в полон в тому ж бою, де загинув і командир іноземного легіону, француз Жорж де Вільбуа Марель. Британці відправили грузинського князя в табір на острів Святої Єлени. Тільки через 1,5 року він зміг повернутися в Грузію. Після більшовицької революції, перевороту, приходу більшовиків до влади в Грузії, а це сталося тільки в 21-му остаточно, у нього відібрали практично все майно. І останні роки життя Багратіоні Мухранелі доживав в бідності і навіть був змушений торгувати цигарками на ринку в Тбілісі. Дорогі друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Ставши патроном нашого каналу, ви матимете можливість раннього доступу до нових випусків, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Просто зараз на Patreon триває голосування за вибір теми грудня. Наш канал можна також підтримати з допомогою
переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Посилання, реквізити є в описі каналу. Дорогі патрони, ми не втомлюємося дякувати вам за вашу постійну підтримку. Тільки завдяки вам ми можемо робити новий контент, робити нові відео на історичну тематику. Величезне дякуємо вам, наші патрони. А тепер про, очевидно, найбільш інтригуюче. Українці в англобурзькій війні. Звичайно, з-поміж виходців із Російської імперії там були і українці. Проаналізувавши імена, про які принаймні зберіглася інформація, що вони там точно були і воювали, можна відібрати кілька людей українського походження. Наприклад, киянин Йосип Височанський, між іншим дядько письменника Костянтина Паустовського. Лікар Володимир Кухаренко. Штабс-капітан Олександр Шульженко. Колоритна персона в Трансваалі, тому що приблизно йому було 30 років, проходив службу в Одеському військовому окрузі, але взяв відпустку на півроку, щоб поїхати воювати за бурів на край світу. Довго воював, займався навіть і партизанщиною, врешті-решт дістав поранення, потрапив в британський полон, його вивезли в табір полонених на Цейлон, Шрі-Ланка. Невдовзі після звільнення повернувся на батьківщину, поїхав на російсько-японську війну і там загинув. Корнет Василь Біскупський, родом з міста Богодухів на Харківщині. Його подальша доля цікава. Про, власне, його участь в англобурзькій війні свідчень небагато. Точно він там був в юному віці, причому свідки залишали такі нотатки, що він там був, в принципі, алкоголіком. Бухав дуже багато на війні, але повернувся додому все-таки, цілий неушкоджений, і зробив кар'єру в армії. Дослужився до генерал-майора в Першій світовій війні, а потім під час революції вступив в армію Української держави гетьмана Скоропадського, де служив генерал Хорунжим в Одесі. Але український епізод, чесно кажучи, був для нього лише епізодом в біографії, бо далі він приєднався до російських білогвардійців. І що цікаво, на еміграції уже потім, в 20-х, 30-х, співпрацював з нацистами. І є легенда, я підкреслю лише легенда, що в листопаді 23-го в Мюнхені після провалу пивного путчу на квартирі Біскупського переховувався Адольф Гітлер від поліції. Правда це чи ні? Під питанням. Але історія така є. Виходець із селян Поділля Іван Заболотний. До речі, молодший брат українського мікробіолога і епідеміолога, майбутнього президента Академії наук Данила Заболотного. Ось Іван Заболотний, ветеран Англобурзької війни, став також в подальшому депутатом Першої Державної думи Російської імперії. Але, мабуть, що найвідоміший приклад – це український письменник із села Красногірка на Полтавщині Юрій Будяк. Справжнє його прізвище Покос. Чому це найвідоміша історія? Тому що він буцімто допоміг врятуватися з полону молодому військовому кореспонденту, якого звали Вінстон Черчилль. 25 років тоді було майбутньому британському прем'єру, і він поїхав на фронти Англобурзької війни. Звичайно, така історія вражала своєю небуденністю, вона давно приваблювала багатьох літераторів, і в 2015 році українська письменниця Наталія Доляк відобразила її в художньому романі «Загублений між війнами», де головним героєм твору є Юрій Будяк. Так от, друзі, я вирішив докопатись до першоджерела, звідки ж така інформація про цю неймовірну історію. І виявив, що, вірогідно, таким першоджерелом є спогади письменника Василя Минка «Червоний Парнас», опубліковані через 30 років після смерті Будяка в 72-му. В цих спогадах Минко пише, як в далекі і відносно сприятливі для української культури 20-ті роки Будяк одного разу отримав гонорар за свою збірку дитячих оповідань і прийшов в гості з тортом і пляшкою коньяку. Випивши чарку другу, він і розповів Василю Минку про свою участь в Англобурзькій війні. На допомогу африканцям з усього світу потяглися добровольці.
охоплений жагучою ненавистю до англійських загарбників, помчав у той трансвальський вогонь і я. Спершу воював рядовим, а згодом, опанувавши трохи мову і звичаї того краю, став командиром невеличкого загону. Діяв той загін по-партизанському. Уночі нападав на ненависних чужинців, тихо поодинці знищував їх. Гуманізм у такій війні протипоказаний, але часом він просипався в мені. Я рятував декого від смерті, брав у полон. Далі у спогадах Менко розповідає, точніше, Будяк розповідає Менку про те, що він взяв в полон Черчилля і зберіг йому життя з професійної солідарності, як журналіст журналісту. А вже, мовляв, наступного дня загін бурів потрапив в оточення і був взятий в полон британцями. І тепер уже Черчилль врятував життя Юрію Будяку, звільнив його і навіть в знак подяки на власний кошт організував йому мандри по всьому світу і навчання в Оксфордському університеті, куди Будяк приїхав, але він не володів англійською мовою і був змушений повернутися в Україну. Що я вам скажу? Чесно кажучи, історія нагадує якраз таки байку за чаркою коньяку. Найголовніша невідповідність полягає в тому, що з британських документів точно відомо, Черчилль потрапив в полон 15 листопада 1899 року, тобто через місяць всього після початку війни. Дуже сумнівно, що за цей місяць Будяк міг взагалі встигнути добратися з України на південь Африки. І вже точно неймовірно, що за цей місяць він міг опанувати мову африканс, звичаї місцевих і, враховуючи загальну недовіру бурів до іноземців, заслужити в них такий авторитет, щоб зробити кар'єру з солдата до командира партизанського загону. А крім того, Черчилль насправді провів майже місяць в бурському таборі для полонених. Є навіть фотографія, яка це доводить. Табір знаходився в місті Преторія, після чого він зміг звідти втекти. Тому ця історія, вона скоріше змушує засумніватися в факті участі Будяка в англобурській війні, оскільки видається, що крім його власних розповідей, документальних підтверджень цьому поки що не знайдено. Якщо вони є, якщо ви знаєте такі підтвердження, я буду радий, якщо ви напишете про це в коментарі, бо історія дійсно унікальна. Тож, друзі, якщо ви любите історію без міфів, це ось вам приклад деконструкції міфу. Юрій Будяк зробив кар'єру письменника, прожив достатньо довге життя, якщо так можна назвати. В 1942 році він помер в Києві, окупованому нацистами, і був похований на Куренівському цвинтарі. Пам'ятаю, як восени 2011-го ми з друзями намагалися знайти його могилу. Лазили дуже довго в хащах, але так нічого і не знайшли. Тому, друзі, якщо ви маєте інформацію про те, що Юрій Будяк дійсно похований на Куренівському цвинтарі, то я буду теж радий почути підтвердження її в коментарях під відео. На третьому етапі в партизанській війні бури намагалися залучити в конфлікт все чоловіче населення віком від 16 до 60 років. Звичайно, це було практично нереально зробити, хоча з іншого боку, непоодинокими були в історії, коли служили бури навіть молодше 16 і старше 60, наприклад, по 3 покоління з однієї родини. Але в цілому вони нічого не могли протиставити британцям в плані чисельності і військового забезпечення. Тому уже з середини 1900 року перейшли до тактики дій невеликими партизанськими загонами, нападали на маленькі британські відділи, на склади, на табори, на комунікації, підривали залізничні колії. І таких сутичок траплялося по 200-300 на один місяць. Деякі загони проривалися з Трансваалю і Оранжевої держави в Капську колонію, підбурювали там місцевих на повстання проти британців. З такими британці боролися дуже жорстко. Наприклад, у вересні 1901-го вони розбили загін під командуванням Ганса Льоттера, очевидно, африканер німецького походження.
і стратили 7 учасників на тій підставі, що вони є жителями Капської колонії, а не цих 2 бурських республік, а отже, вони є британські піддані. Також траплялися випадки, коли бурські партизани діяли в британській уніформі, іноді спеціально з метою диверсій, а іноді просто тому, що в них свого одягу не вистачало і вони вдягалися в трофейне. В разі потрапляння в полон таких, як правило, розстрілювали. Найкращими партизанськими командирами бурів вважалися Крістіан де Вет і Луїс Бота. Перший командував з'єднаннями Оранжевої вільної держави, а другий – Трансваалю. Серед їхніх підлеглих справді легендарною постаттю став 28-річний Дані Терон. Він був дуже витривалий, винахідливий розвідник і диверсант. Міг, наприклад, вночі повзком пробратися в британський табір і повернутися з нього, отримавши якусь інформацію. Висаджував в повітря залізничні мости, захоплював поїзди, визволяв полонених бурів. Дані Терон загинув в бою 5 вересня 1900 року. Культова особа для африканерів. До речі, його правнуча та племінниця – це знаменита голлівудська кіноакторка Шарліз Терон. Звичайно ж, бурські партизани були далеко не святими. На їхній совісті багато військових злочинів. Один із найбільш характерних стався в містечку Леліє-Фонтейн 31 січня 1902 року. Вони вбили кілька десятків корінних жителів Південної Африки, яких підозрювали в співпраці з британцями. До речі, ця подія вважається одним із перших масових убивств в Південній Африці на релігійному, не на релігійному, звичайно, на расовому підґрунті. Проти британців бури також часто діяли підступно. Наприклад, фельдмаршал Робертс в доповіді військовому міністру зазначав: Головною причиною великих втрат у піхоті було ганебне порушення бурами звичаїв війни. Вони підняли білий прапор, символізуючи про капітуляцію, але коли наші рушили вперед, їх розстріляли впритул бури, що сховалися за першою лінією. Нашим солдатам довелося відступити і дочекатися підкріплень, щоби захопити позицію багнетною атакою. Прагнучи придушити партизанський опір, британці міняли тактику. Вони стали активніше діяти вночі, здійснювати такі тривожачі активні напади невеликими силами на бурські загони, завдаючи їм втрат і відступаючи. Тобто певна така контрвідповідь в партизанському стилі на дії партизан. Створили широченну мережу блокгаузів. Це укріплення із каменю і заліза, споруди такі укріплені, де жив гарнізон. Цей гарнізон охороняв дороги, залізниці, населені пункти. І місцевість прострілювалася з такого блокгаузу на 360 градусів. Причому таких от укріплень було збудовано близько 8 тисяч в Південній Африці. Далі британці вдалися до тактики випаленої землі, тобто знищували бурські ферми, посіви, вбивали худобу для того, щоб позбавити партизан ресурсів. Брали заручників з цивільного населення, а потім заганяли їх в концентраційні табори. Там утримали здебільшого жінок і дітей тих бурів, які відмовились капітулювати і скласти присягу на вірність британській монархії. Загалом таких концтаборів побудували 45. В них катастрофічно бракувало харчів, ліків, панувала антисанітарія. Люди масово хворіли на тиф, дизентерію, кір, пневмонію. Смертність була величезна, особливо серед дітей. Загалом в цих британських концтаборах померло більше 26 тисяч людей. Жахливе становище в концтаборах навіть викликало занепокоєння в самій Британії. Відома активістка Емілі Гопхаус здійснила поїздку по таборам в Південній Африці для того, щоб привернути увагу всього світу. Потім опублікувала свої враження і таки змусила британський уряд шляхом оприлюднення цих даних збільшити видатки на утримання концтаборів, а також розпочати розслідування щодо зловживань. Символом страждань цивільного населення в цих концтаборах стала фотографія 7-річної бурської дівчинки на ім'я
Ліззі Ван Зейл, яку з матір'ю ув'язнили в концтаборі Блумфонтейн, і там вона померла від виснаження. Для багатьох бурів такі дії британців стали абсолютним шоком. Генерал Крістіан де Вет так висловив їхні переживання. Чи міг би хтось бодай колись думати до цієї війни, що в 20 столітті можливе подібне варварство? Звісно, ні. Я і кожен із нас знаємо, що під час будь-якої війни трапляються жахливі вбивства, але свідоме знищення беззахисних жінок і дітей – це поза межами можливого. До війни я був готовий битися об заклад, що цивілізована англійська нація не здатна допустити подібне. Якби ж то де Вет міг уявити, що чекає на людство в ХХ столітті. Хоча така політика британців почалася ще за фельдмаршала Робертса, головним відповідальним вважається Кітченер, на період командування якого припав основний етап партизанської війни. Незважаючи на все, Кітченер жодних стягнень потім не зазнав, навпаки, нові посади, звання і графський титул. Під час Першої світової війни в Британії він став військовим міністром, і його образ використовували на пропагандистських плакатах, які закликали ставати до лав війська. Між іншим, це один із найпопулярніших і найвпізнаваніших образів у пропаганді, який потім наслідували багато разів в багатьох країнах. Ну, зокрема, пам'ятаєте більшовицький плакат «Ти записався добровольцем?» і білогвардійський «Отчего ви не в армії?». Вони наслідують фактично британські 14-го року плакати з Кітченером. Але в 1916-му Кітченер загинув, тому що крейсер «Гемпшир», на якому він вирушив в Російську імперію на переговори, очевидно, підірвався на німецькій міні і затонув. На початку 1902 року стало зрозуміло, що війна нарешті добігає кінця. Сили бурів остаточно виснажувалися, більшість із них відмовилась від продовження боротьби і стала на шлях співпраці з британцями або принаймні на шлях переговорів. Меншість, хоча й усвідомлювала неминучість поразки, продовжувала партизанську війну. Таких називали «біттер-ейндерами», тобто готові битись до гіркого кінця. Найзатятішим командиром виявився де Вет. Здавалося, він, немов Наполеон зразка весни 1814-го, був готовий битися до останнього подиху. Тоді як той же Луїс Бота ще роком раніше не заперечував можливості переговорів з британцями. Тим часом в Британії зростало невдоволення занадто тривалою війною і занадто великими витратами на неї. 211 мільйонів фунтів стерлінгів за 3 роки. За нинішнім курсом це 20-25 мільярдів фунтів. Вдумайтеся тільки в ці цифри. Загинули на війні 26 тисяч британських військовослужбовців. Але із них вбиті і померлі від ран – це лише 8 тисяч, а решта померли від хвороб. Втрати африканерів на полі бою виявилися ще меншими – тільки 6 тисяч. Але понад 24 тисячі потрапили в полон і були відправлені переважно в табори дуже далеко від батьківщини. Як уже згадувалося, це острів Святої Єлени, Цейлон, а також Індія і навіть Бермудські острови. Крім того, загиблими вважаються понад 20 тисяч темношкірого населення, яке потерпало від обох сторін конфлікту. Взагалі ж Друга англобурська війна недаремно вважається провісницею всіх війн ХХ століття і достатньо новаторською для воєнного мистецтва. На ній відбувся перехід від щільного строю до розсипного заради зменшення втрат в бою. Активно відбувалися окопні бої, масово використовували захисну уніформу кольору хакі. Кавалеристи британські відмовилися від традиційної зброї списів на користь карабінів. Обидві сторони використовували польові телефони, телеграф, кінокамери, бронепоїзди, кулемети, бездимний порох, розривні кулі, колючий дріт. Застосовували стрільців-велосипедистів і снайперів. Саме під час
Другої англобурської війни набула популярності приказка «третій не закурює». Це якраз про про бурських снайперів. Чому? Тому що бури були настільки влучними стрільцями, що вони вночі чатували неподалік британських позицій, британських таборів і вичікували, коли хтось закурить цигарку. Коли один запалював сірник, закурював, бур одразу виявляв, де знаходяться британці. Коли він закурював другому, бур прицілювався, а третій уже не встигав закурити, тому що одному з тих перших двох курців бур прострілював голову. Останній значний бій цієї війни стався 20 квітня 1902 року, день, коли в далекій Австрії Гітлеру 13-й минало. Поблизу містечка з традиційно милозвучною назвою для нашого вуха Мулманспрейт. Це в Оранжевій державі. До речі, зовсім неподалік сучасного кордону з Лесото. Там 150 британців потрапили в засідку на фермі і були змушені з втратами відступати. А найостаннішою жертвою війни, очевидно, став 19-річний другий лейтенант, це приблизно молодший лейтенант, другий лейтенант сіфордських гайлендерів, шотландець на ім'я Ерік Макнот Сазерленд. Всього за 2 дні до укладення миру, 29 травня 1902-го, він теж вскочив у засідку бурів, втратив коня і був змушений відступати з боєм цілу милю, перш ніж був застрелений. 31 травня 1902 року підписано мир у Преторії на віллі під назвою Мелроуз Хаус. Які умови цього миру? Обидві республіки Британія анексувала. Бури визнали себе підданими Едуарда VII, склали зброю, отримали при цьому амністію і ще й матеріальну компенсацію в 3 мільйони фунтів. Відновлення всіх своїх прав власності на ферми, на землі. І зберегли мову африкаанс в освіті і в судах. Крім того, Британія пообіцяла їм надати автономію через деякий час. Капітуляція різних загонів, розкиданих по великій території, тривала ще пару тижнів до середини червня 1902-го. Але це ще не кінець історії, друзі, не перемикайтеся. Здавалося б, для капітуляції умови непогані, чесно кажучи. Британці застосували класичний прийом – пряник після батога. Спочатку був батіг, у вигляді, зокрема, концтаборів, тепер пряник. А далі все в традиціях будь-якої імперії – розділяй і володарюй. Уже через 5 років прем'єр-міністром Трансваалю, тільки як британської колонії, став, хто б ви думали, колишній бурський генерал Луїс Бота. А рівно через 8 років після завершення війни, 31 травня 1910-го, 4 британські колонії – це Капська, Наталь і 2 колишні бурські республіки – об'єднали в Південно-Африканський Союз на правах домініону Британської імперії. Луїс Бота пішов на підвищення, оскільки отримав посаду прем'єра і тут. І тепер він уже провадив політику в інтересах Британської імперії, намагаючись згладити протиріччя і примирити британців і бурів. Але в 1914-му спалахнула Перша світова війна, і Лондон поставив Боті завдання вдертися в німецьку південно-західну Африку. Німецька колонія, сучасна Намібія. Бота погодився, але серед бурів існувала дуже сильна опозиція такому рішенню, тому що вони добре пам'ятали, як Німеччина їм допомогла свого часу, як багато зброї продавала, і вони не підтримали свого колишнього генерала, а почали повстання. Іскра, яка запалила це полум'я, стала вбивство поліціянтами колишнього популярного бурського генерала Кооса де Ларея. В середині вересня 1914-го починається повстання, яке очолили Мані Маріц і вже добре нам відомий невгамовний Крістіан Девет. Вони проголосили відновлення незалежних республік Трансвааль і вільна Оранжева держава і, до речі, змогли зібрати під своїми знаменами приблизно 12 тисяч чоловік.
фактично спалахнула Третя англо-бурська війна в межах Першої світової. Однак її особливістю було те, що бурські ветерани попередніх війн тепер воювали один проти одного. Луїс Бота, Ян Смуц та інші воєначальники тепер очолювали війська Південно-Африканського Союзу і воювали за Британську імперію. Вони виставили проти бурів повстанців 32 тисячі бійців, із них 20 тисяч, тобто абсолютна більшість, теж були бури. Як наслідок, достатньо швидко, до лютого 1915-го це повстання було придушене, а до липня вдалося ще й окупувати німецьку Південно-Західну Африку. Ну, як і хотіли, власне, в Лондоні. Ну, а що ж далі? Лідери цього повстання відкараскались достатньо легко. Отримали по кілька років тюрми, а також штрафи. Доволі скоро всіх амністували. І зрештою вони стали на той самий шлях, що й Луїс Бота, тобто долучились до легальної політичної діяльності в межах Південно-Африканського Союзу. Заснували національну партію, яка уже в 1915-му була представлена в парламенті, ПАС, Південно-Африканський Союз, а в 24-му війшла до складу уряду. І після Другої світової з 1948-го Національна партія почала провадити політику апартеїду, ну тобто расова сегрегація і дискримінація темношкірого населення Південної Африки. Ця політика апартеїду походить із давніх традицій бурського расизму. Але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія, варта окремого висвітлення. Луїс Бота до апартеїду не дожив. Він помер в 1919-му, але за кілька місяців до своєї смерті встиг відзначитися в історії України. Він очолив міжнародну комісію від країн Антанти, яка намагалася помирити Західноукраїнську Народну Республіку і Польщу і встановити між ними демаркаційну лінію, яку так і назвали – лінія Бота. До речі, вона залишала за українцями стратегічно важливий Дрогобицький нафтовий басейн, а от Львів залишала полякам. Однак втілити в життя плани Луїса Бота не вдалося. Чому це сталося? Дивіться докладніше в нашому відео про польсько-українську війну 1918-19 років. Кажуть, подія остаточно стає історією, коли помирають її найостанніші учасники. З цієї точки зору англо-бурське протистояння завершилося відносно недавно. Останній відомий бурський ветеран Пітер Арнольдус Круелер пішов із життя в 1986-му, в рік Чорнобиля, маючи 101 рік життя. А останній британський ветеран Джордж Фредерік Айвс аж у 1993-му, маючи 111 років. Україна на той час уже була незалежною державою. Шановні друзі, прошу ставте питання в чаті. Буду радий на них відповісти. Андрій Хой пише про німця Летто Форбека, який десь там бігав по Африці. Так, це знаменитий німецький військовий, один із організаторів партизанської війни проти військ країн Антанти, легенда партизанського руху. Наш спонсор Ростислав В. запитує, чи є на каналі випуск про всі британські колонії. Ну, про всі немає, на жаль, ця тема, як то кажуть, нереально її охопити, але трохи про Британію у нас є. У нас є про битву за Британію 1940 року, є про Чарльза Діккенса, до речі, випуск, про його останній роман і останню таємницю. І загалом тематика Британії достатньо часто у нас висвітлюється.
Одіссей запитує, чи проводив британський флот блокаду морських шляхів до Південної Африки, яким чином бури масово отримали зброю та боєприпаси суходолом чи морем. Фактично, зброю та боєприпаси вони отримали до початку війни, коли Британія нічого не блокувала. Відповідно, поставки були абсолютно вільними, звичайно, переважно морем. З початком війни ці поставки вкрай ускладнились, і єдині порти, а Бурські республіки виходу до океану не мали, єдині порти, через які це можна було робити, португальський Мозамбік. Однак через кілька місяців буквально португальська влада достатньо неприхильно вже ставилась до цих республік, розуміючи, що Британія переможе, і фактично був перерізаний і цей маршрут. Тому ця от ізоляція від поставок була однією з теж причин поразки. Хоча сама неспівставність військових зусиль і ресурсів – це, звичайно, найголовніша причина, чому Британія перемогла. Олександр Балох запитує, яка була роль чорношкірого населення в цій війні. Воно активно допомагало британцям чи відносилось до нього як до чужої війни. Враховуючи те, що від бурів вони нічого хорошого, як зазвичай, не бачили, то досить багато корінного населення підтримувало британців. І британці це використовували в своїх інтересах дуже добре. Для розвідки, для отримання будь-якої інформації. Була, звичайно, частка корінного населення, яке служило бурам, тому що інколи просто раби, які їм належали, слуги, які звикли жити, скажімо, в цій родині вже багато років, і вони були в бурських військових таборах. Але сам факт того, що британська влада звільнила їх ще в 1833-му від рабства, звичайно, був важливим для них, тому переважно це населення або підтримувало британців, або зберігало відносний нейтралітет. Зенек Квятковський запитує, що я думаю про Юрія Шухевича, який помер 22 листопада. Так, це дійсно знакова постать нашої історії. Син головного командира УПА Романа Шухевича пішов із життя нещодавно на 90-му році життя. Людина була багаторічний в'язень радянських таборів, людина, яка була народним депутатом України певний час, зберігала пам'ять про свого батька, багато зробила для популяризації його імені, для того, щоб в українському суспільстві збагнули реальний внесок такої постаті, як Роман Шухевич, в нашу історію і в нашу боротьбу за незалежність і соборність. Баррістер запитує, як британці допустили формування політичних партій бурами. Британці давали дуже широкі можливості для своїх домініонів. Там існували різні партії. Вони фактично делегували величезні повноваження з центру в ці структури. І, по суті, це одна із запорук існування була цієї колоніальної імперії. Британці мали небагато сухопутних сил. Вони не могли контролювати саме тільки військовою силою. Тому завжди намагались підтримувати баланс. Інтереси місцевих еліт, яких обов'язково треба було, грубо кажучи, прикормити. Ну, як от Луїс Бота, яскравий приклад. Воював проти них, але вони йому пропонують реально хороші посади, забезпечення, там, всі, які тільки можна, ніштячки. І він на це погоджується і робить собі кар'єру далі во славу імперії. Нічого нового. Всі імперії так роблять. Батіг і пряник. Тобто когось погладити, когось приголубити, залучити на свій бік, когось знищити. Той, хто не хоче співпрацювати і активно виступає. Іван Авер'янов запитує, чи буде випуск про Нельсона Манделу. Я думаю, якщо буде випуск про апартеїд, то буде і про Нельсона Манделу. Якщо, звичайно, вас цікавить така тематика.
Олександр Рурер. Про Голодомор було б непогано почути з подробицями. Друзі, нагадую, що завтра у нас День пам'яті жертв Голодомору, субота, 26 листопада. Це 4-та субота листопада. У нас на каналі є 2 відео на цю тему. Рекомендую ще раз переглянути. Ми спеціально з цього року не робимо, тому що вже двічі звертались до цієї теми і ретельно розглянули її в цих випусках. Сергій Майстер. Чи існують в сучасній Південно-Африканській Республіці ідеї про відродження незалежних бурських республік? Такі ідеї існують, але нюанс полягає в тому, що в сучасній ПАР дедалі активнішим і впливовішим є саме корінне темношкіре населення, а також нащадки мігрантів. Білі нащадки африканерів, їх дедалі менше, вони розчиняються в загальній структурі населення, втрачають відповідний політичний свій вплив, і очевидно, що в перспективі вони будуть тільки далі його втрачати, і ідея відновлення таких республік не є реальною. І останнє запитання, друзі, Cyber Ukrainian, чи буде про іракську війну 2003? Так, ми це дійсно пообіцяли. Наш випуск про бурю в пустелі набрав уже там понад 45-46 тисяч подобайок. Ми постараємось зробити його в грудні місяці, але, друзі, одразу кажемо, що все залежатиме від перебігу війни, будемо сподіватися, що російський терор проти нашої інфраструктури ніколи в житті не зламає нас, а він ніколи нас не зламає. Ми зможемо продовжувати далі регулярно, ефективно працювати на благо нашої країни. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на історію без міфів, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі. Слава Україні!